обласній комісії з охорони здоров'я, керівництво закладу, було повідомлено, що планується об'єднання кардіологічного диспансеру і нашого диспансеру в спільний заклад. До цього ми не знали про це об'єднання і перспективного плану розвитку, яким чином буде фінансуватися і розвиватися обидва заклади, не було надано. Несподіванкою ця новина стала для 7 тисяч чорнобильців з усієї Сумщини. Всі вони з 1991 року лікуються у диспансері радіаційного захисту. Люди обурені і вважають, що за цим об'єднанням інша мета. У нас все, дорогі наше, забрали здоров'я. Тому ліквідатори підуть на все. Забереться вся область і підуть на все, і будуть вирішувати своє питання. Ліквідатори говорять, подібні об'єднання лікувальних закладів в інших областях України, Вінницькій та Чернігівській, призвели до закриття. Чернігівський госпіталь пішов по білі, тобто, прошу прощення, по такому путі, його нету зараз. Сперва теж присоединили к больнице, потім почали урізати і фінансування, і все прочее. Пошли долги, і як таковий він ісчез. 340 по місту і приблизно 140 – це по району ліквідаторів. І кожен тут, в Сумському обласному диспансері, їде сюди по своє здоров'я відновлюватися. Хоч раз у півроку, а то й частіше дехто. Завтра в мене будуть збори. Я завтра буду відповідати на питання хлопцям, куди нам їхати. Ми не можемо просто так закрити очі і мовчати. Не можемо. У нас 26 квітня або 14 грудня, то всі, і воєнна адміністрація, керівництво, і Федорченко, вони так про нас щиро дбають, ми такі герої, ми таке все зробили, ми для вас все зробимо, що тільки від нас залежить. І оце вони нам роблять. Вони нам роблять таку послугу, щоб ми залишились без цього прекрасного закладу. Відповідно до рішення МОЗ, в рамках медичної реформи цього року всі медичні заклади Сумщини набули нових статусів – надкластерні, кластерні та загальні лікарні. Медичний директор говорить, диспансер є комунальним закладом Сумської обласної ради і працює повноцінно. Чому він залишився поза рамками спроможної мережі медичних закладів Сумщини – велике питання. У нас заключені 13 пакетів послуг. Ми відповідаємо всім критеріям НСЗО. З інформації Міністерства охорони здоров'я, з інформації Національної служби здоров'я, що контракти не розриваються, фінансування всіх закладів, які функціонують, продовжується, якщо заклад відповідає критеріям Національної служби здоров'я і може заключити контракти. На сьогодні у диспансері діє первинка. Більше 5,5 тисяч підписаних декларацій сімейними лікарями. Створений мобільний хоспіс, сучасна лікувальна база. Заклад на 150 ліжок. У нас є хірургічне, терапевтичне, неврологічне, кардіологічне, реабілітаційне відділення. Ці поліклінічне відділення за 19 спеціальностями проводять прийом рентген, УЗІ, фіброгастро, колоноскопія. У нас підготовлені всі спеціалісти, функціонує мультидисциплінарна бригада з психологом, психотерапевтом, логопедом. З 1 вересня у нас збільшується кількість і лікарів з фізичної терапії, і реабілітологів. Сьогодні держава задекларувала створення системи медичної реабілітації. Диспансер уже є таким центром. У диспансері говорять, насторожує саме така раптовість і невизначеність подальших планів з боку ініціаторів змін. Я вчора на дашбордах НСЗУ подивилася, із майже 500 задекларовані надавачі послуг з реабілітації, і тільки 2 я знайшла з назвою реабілітаційний центр. Це в Києві і в Вінниці. В Вінниці літом цим такий же диспансер, він став реабілітаційним центром. Вони також поза мережою, але ні з ким їх не з'єднали. Телеканал СТС спрямував журналістський запит до Департаменту охорони здоров'я стосовно мотивів об'єднання 2 диспансерів в один заклад. Представник депутатської комісії обласної ради зазначила, що йдеться про масштабний проєкт із залучення коштів світових фінансових установ. На сьогодні це питання вкрай актуальне, тому що кошти надає Світовий банк.
Це не кошти держбюджету, це не кошти місцевого бюджету. Ці кошти при виконанні умов МОЗу, вони зайдуть саме на Сумську область. Лікувальний профіль диспансеру зберігаємо, як і контингент пацієнтів, які лише виграють від об'єднання, впевнена депутат. При приєднанні заклад буде в плюсі, тому що зараз вони поза мережею, коли їх приєднають до понаднадкластерного, до кардіодиспансеру, він буде в плюсі, збільшиться кількість робочих місць, збільшиться можливості реабілітації. Ніякого парку ліквідовуватися не буде. Це буде реконструкція тих приміщень, які зараз є, приведення їх до відповідного ладу і норм західних партнерів до вимог, і нічого не зміниться, хуже не буде. Голосувати за об'єднання медзакладів планували на сесії обласної ради 15 вересня. Та після протестів питання зняли з розгляду. Телеканал СТС слідкуватиме за подальшим розвитком подій. Новини СТС. У Сумах на нерегульованому перехресті вулиць Рибалка та Революції Гідності сталося ДТП. 38-річний керманич автомобіля «Рено», рухаючись другорядною дорогою, не пропустив водія «Нісана», який їхав головною. Унаслідок аварії ніхто не постраждав. Якщо виїзд, що прилетіло щось, то ми одягаємо бронежилети, каски, всі апарати, все, приїжджаємо. Починаємо працювати. Ігорові Токаренко 21 рік. 9 місяців він працює пожежним рятувальником у місті Суми. Один із його останніх виїздів був на приватний сектор на околиці Сум, куди росіяни вдарили ракетою зранку 8 вересня. 5:30 нам поступив виклик, ми зібралися по тривозі і приїхали на місце. Нам сказали, що там є люди за завалами. Зразу ми туди проклали лінію, почали тушити пожар і одночасно доставати, рятувати людей. Бензорізом різали, доставали. Все, відгрібали. Ну, там такий стан, що на сили не звертаєш уваги, потрібно допомагати людям, все швидше це зробити. Рятувальник-моторист Олександр Сонін в той день також виїздив на ліквідацію наслідків ракетного удару із колегами із аварійно-рятувальної частини. Нещодавно, розповідає Олександр, виповнився рік, як він працює в ДСНС. Раніше чоловік жив за кордоном, а повернувся додому, щойно почалася повномасштабна війна. Як прийшов, ну якось роки три тому мені якось подивився якийсь фільм про рятувальника, і мені це дуже так зайшло. І я вирішив, що потрібно рятувати людей, допомогти людям. І я був за кордоном, працював і приїхав сюди, як почалась війна. І одразу пішов, не було місця, а потім у нас аварійно-рятувальної частини не було в Сумах. І вона, це нова частина така, її не було. Її зробили, і я туди попав. Дуже задоволений. За цей рік, згадує Олександр, виїздів було немало. Із командою вони працюють не лише в Сумах, а на ліквідацію наслідків виїжджають по всій території області. Працюємо на характер, нема сил, ми працюємо, все робимо для того, щоб допомогти, щоб запобігти, щоб врятувати людину. Уже півтора роки прикордонна Сумщина переживає ворожі атаки ракетами, дронами та артилерією. Росіяни знищують школи, лікарні і житлові будинки. І саме рятувальники – це ті, хто першими приходять на допомогу. Найстрашніше в нашій роботі – це коли приїжджаєш на пожежу, і це чути крики, сльози дитини малої. Ти відразу розумієш, що тобі потрібно рятувати людей. Артему Суспіцину 23 роки, і він начальник караулу. Врятувати, але в той же час не наражати на небезпеку особовий склад, за який несеш відповідальність. Це те, із чим йому доводиться зіштовхуватися чи не на кожному виїзді. Взагалі, саме небезпечне – це повторний обстріл. Повторний обстріл, тому що ми виїжджаємо, і ти ніколи не знаєш, якщо це ще повітряна тривога, ти ніколи не знаєш, коли може статися повторний обстріл, повторний удар шахеду чи ракети. Тому в першу чергу завжди треба думати за життя караулу і своє життя також. Зі своїм колективом, розповідає Артем, навчилися працювати як один злагоджений механізм. Виїздили у прикордонні громади, які обстрілюються чи не щоденно. Попри небезпеку, кожен рятувальник розуміє своє завдання, бо в професію прийшли свідомо. Чому рятувальник? У мене брат старший працює, я взяв з нього приклад. Ну, я не жалію, мені подобається ця професія, допомагати людям. Гарна професія. Де сили беремо? Ну, ви розумієте, коли ти
приїжджаєш, і там від ворога щось прилетіло, і ми знаємо, що там є люди, і ти розумієш, що ти мог на тому місці бути, і ти розумієш, що це людина, і тебе вони самі беруться. Рятувальників називають героями без зброї та янголами, бо вони рятують не лише життя, а й нашу історію, спогади, повертають людям, які лишилися без домівок, найцінніше – те, що дає їм сили жити далі. Це завжди самі добрі люди на своєму гуморі, це завжди люди, які готові прийти на допомогу, хто б це не був. І без різниці, де, коли, і в яку пору року, який час суток. Тобто це люди, які завжди допоможуть, що б їх не попросили. І ви також? Звичайно. Чудо ж такі приходять. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.